Напередодні окупанти обстріляли Запорізьку область майже 400 разів. Під прицілом ворога опинилися 7 населених пунктів. По Малинівці війська РФ здійснили авіаційний удар. Із РСЗВ накрили Роботине та Оріхів. Запустили 247 БПЛА різної модифікації по мирних українських містах. Пошкоджено житлові будинки, об'єкт інфраструктури. Минулося без жертв. Богу дякувати. Ну, а більше про оперативну ситуацію в регіоні, розпитаю Івана Федорова, очільника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, вітаю я вас. А яка ситуація в регіоні на тепер? Ну, як минула ніч, ми щойно розповіли вже. Так, ми бачимо, що кількість обстрілів ворожих, вона не зменшується, близько 400 за останню добу, що є відмінним від того, як раніше відбувалися обстріли, то за останню добу майже 2/3 обстрілів – це були обстріли безпосередньо з БПЛА. Я нагадаю, що якщо півроку тому, то 2/3 були з артилерії, потім потроху артилерії ставало все менше, і наразі 2/3 вже обстрілів здійснюється з безпілотників. Це насправді і ще додаткова небезпека для наших цивільних мешканців, які проживають безпосередньо в прифронтових регіонах, тому що ворог полює за ними, полює за нашими мешканцями, хто не залишає свої будинки в населених пунктах, які буквально в 3-5 кілометрах від лінії фронту. Також ми бачимо, що за останню добу чергові майже 10 зруйнованих будинків на прифронтових територіях, тож ворог продовжує нищити все те, що є, і до всього, до чого дотягується. А скажіть, будь ласка, у неділю, здається, ви повідомили, що в області наразі будують 6 підземних шкіл, ну і що навчання в них може розпочатися, якщо я не помиляюсь, до кінця року. Будь ласка, розкажіть більше, скільки учнів зможуть одночасно навчатися там, якого класу захист матимуть споруди? Так, дійсно, наразі відбувається будівництво на території 6 шкіл. Це 4 школи, які знаходяться на території безпосередньо міста Запоріжжя, одна школа, яка знаходиться на території Кушугумської громади, та одна школа, яка знаходиться на території Широківської громади. Що стосується кількості учнів, то 500 дітей зможуть одночасно перебувати на території підземної школи, а також ми плануємо, що навчання буде відбуватися безпосередньо в 2 зміни. Тож 1000 учнів зможуть одночасно в один день на постійній основі навчатися в таких школах. Днями ми розпочнемо будівництво ще однієї школи. Зараз завершується тендерна процедура, і це буде школа на території Біланківської громади. І також плануємо розпочати ще тендерну процедуру на одну школу, яка буде знаходитись в Михайлівській громаді Запорізької області. Загальна наша потреба – це 20 підземних шкіл, які є насправді протирадіаційним повноцінним укриттям. Тож ще в нас велике завдання, щоб побудувати не лише в цьому році, а й продовжити це будівництво, цей проєкт в наступному році. Що стосується строків введення в експлуатацію цих шкіл і коли в них розпочнеться повноцінне навчання. Ми розраховуємо, що наприкінці жовтня, початку листопада, вже перші діти підуть в повноцінні нові школи, які будуть максимально сучасними, інтерактивними для того, щоб нашим дітям було цікаво приходити, і вони точно бажали, з бажанням ходили до цих нових шкіл. Ходили, ото саме дієслово. А яким чином гарантувати, чи є якісь плани, як гарантувати безпеку дітей на трансфері, ну, тобто, коли вони йдуть до школи чи їдуть? Так, абсолютно влучне питання, тому що ми розуміємо, що в підземній школі, в бункері, можна сказати, точно буде безпечно навчатись, а під час руху з дому до школи, то як в будь-якому прифронтовому місті і Запоріжжя, і Запорізька область, це не є виключенням, а навпаки підтвердженням, то це така підвищена небезпека. На сьогодні ми будемо організовувати по Запорізькій області трансфер до шкіл. Нами вже за рахунок субвенції, яку виділило Міністерство освіти, більш ніж 80 мільйонів, закуплено 25 автобусів. Тож логістика буде організована комплексно для всіх дітей. Тож ми будемо підвозити дітей до шкіл, там, де є укриття. Тому що лише в половині шкіл загалом в Запорізькій області є існуючі укриття, тож з сусідніх шкіл, з сусідніх селищ ми будемо підвозити
вивозити дітей. Це буде відбуватися централізовано. Але ми, звичайно, маємо розуміти, що ворог робить все можливе, щоб якомога більше наш українців знищити. То це точно є додаткова небезпека. Ну точно, абсолютно. Ви сказали, що ворог полює, буквально безпілотники полюють на цивільних, і де гарантія, що вони не будуть полювати, а вони будуть полювати на шкільні автобуси. Яка ж інформаційна? Скабєєві буде про що розповідати. Не дай Бог, стукаю по пластику, але тим не менш. Добре, пане Іване, ми про це поговоримо ще, ну не останній раз, сподіваюся, бачимося. Хочу ще запитати про таке. Наближається зима. Яким чином адміністрація області проводить підготовку інфраструктури? Що саме заплановано? Як перезимувати? Є в нас основні задачі, ті, які ми поставили перед собою для мешканців Запорізького регіону. Перш за все, мешканці, не дивлячись на те, що можуть бути перебої з електрикою, можуть бути завжди з теплом і з водою. Саме тому ми наразі децентралізуємо нашу генерацію і організовуємо резервне живлення для котелень і для водопостачання. Хочу зазначити, що водопостачання в Запорізькій області – це не лише для Запорізької області, а це і для частини міст Дніпропетровської області, тому що живуться вони безпосередньо в станціях насосних міста Запоріжжя і Запорізької області. Сьогодні ми знайшли інвесторів, дякуючи нашим донорам, за те, що вони закуповують для нас когенераційні установки, дизельні агрегати великої потужності, як, наприклад, 1,5-2 мегаватти. І сьогодні ми продовжуємо ці тендерні закупівлі. Перші закінчаться днями, я сподіваюся, що вони відбудуться, і ми зможемо до початку опалювального сезону встановити ці газові установки. І тут окрема подяка, звичайно, і уряду Данії, і уряду Нідерландів, і нашому партнеру ЮНІСЕФ, і японському донору Джика за те, що вони всі згрупувалися навколо проблеми резервної генерації Запорізького регіону і всіляко нам допомагають. Наступний крок, який ми робимо, це сонячна генерація. Сьогодні ми опрацьовуємо з нашими донорами, щоб встановити сонячну генерацію на лікарнях, на закладах освіти і на наших хозбудівлях, таких як, наприклад, будівлі водоканалу, теплових мереж, електротрансу, для того, щоб додатково генерувати на власні потреби енергетику. Це ми також робимо. І останнє – це резервне живлення наших світлофорних об'єктів. Сьогодні ми плануємо до початку осіннього сезону встановити резервне електроживлення на 50 світлофорів. Це кожен четвертий. Для того, щоб коли почне темнішати раніше і не буде електрики, безпека на дорогах також відбувалася. Абсолютно. Порядок має бути. Пане Іване, я вам дуже дякую за вашу роботу і за цю розмову, за ваш час. За можливості зичу вам і жителям Запоріжжя спокійного дня. Дякую. Це Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую.